Вітаю, колеги арководи, а також ті, хто цікавиться вогнепальною зброєю, особливо на базі Р-15, а також особливо ті, хто любить сам щось покрутити, поміняти в своїй зброї, щоб зробити її більш кращою, функціональною і чого гріха таїти красивою. Коли зброя красива, то, як то кажуть, і самому приємно. Це так само, як жінки фарбуються і таке інше. Отже, сьогодні я хотів поговорити про те, як замінити базові тейкдаун-піни, тобто піни розбірки, фронт-пін, реар-пін, фронт-тейкдаун і реар-тейкдаун-пін. Буду старатись все-таки використовувати американську термінологію, тому що деякі моменти з совка там все-таки не дуже припустимі, і воно трошки путає людей. Тому краще все-таки, як на мою думку, що тут у нас літає, все-таки використовувати від першоджерел, як то кажуть. Отже, покажу, як зняти, встановити передній і задній пін, а також заміна труби прикладу. Також приклади різні бувають, і різні труби, до речі, бувають, тому тут є певні нюанси. Давайте я зараз так поверхневий огляд перший проведу по прикладам найперше. Ну, давайте візьмемо із найбільш таких компактних, невеличких. Це приклад типу вайпера з короткою трубою. У нього зазвичай йде короткий бафер. Ось бафер. Бафер з трубою. Зазвичай йде короткий, тому що коротка труба, і сам, як ви бачите, доволі короткий в результаті приклад. Це так звані для зброї PDV. V, W в кінці. Personal Defense Weapon, тобто зброя персонального захисту особистого. Такий маленький приклад. Він, до речі, лише трішки, ну, якщо брати гайку, трішки коротше, буквально сантиметрів на 5 від стандартних прикладів, які стоять на R15. Ну, давайте, наприклад, ось поглянемо на приклад. Це репліка, скоріш за все, турецька репліка прикладу «Мінімаліст». Я не пам'ятаю, хто в оригіналі виготовляв цей «Мінімаліст». Можливо, B5, можливо, B7, ось як тут оригінальний приклад B7. Ну, таке. Коротше кажучи, якщо дивитись на ці приклади, то цей «Мінімаліст» він якийсь завеликий для «Мінімаліста». Тому що, зверніть увагу, якщо брати приклад на трубі Strike Industries, труба від Strike Industries, гайка, сам приклад, то наскільки він коротший теж навіть від цього прикладу. Тут теж десь приблизно 5 см. І якщо брати, зараз я відкинув, на жаль, інший приклад, там ще був вікторовський приклад, компанія «Віктор» колись була, то виходить теж він короткий. Якщо брати, наприклад, махпуловський приклад UBR, то в нього такої гайки тут немає, він майже впритул стає до ловера, і він теж навіть стильником, який я поставив окремо, більш такий товстий м'який прильник, м'який тильник, а не прильник-тильник. Коротше кажучи, десь на сантиметр коротше. Але, на жаль, він заважкий. Цей легкий приклад, цей легкий, тому для коротких арок все-таки бажано трохи легкі приклади. Все-таки є тут свої нюанси. І також я все-таки люблю, щоб приклад на трубі стояв майже мертво. От зверніть увагу, тут труба і приклад на ній не люфтить фактично. Ну, якщо в самий кінець відвести, то трошки буде, але все-таки є нюанс. Цей приклад, до речі, люфтив на трубі, коли був придбаний разом з ловером. І коли його відтягнути в самий кінець, то є трохи люфтось в цих отворах на фіксаторі.
Але люфту як такого великого вже немає. Я зараз його зніму, я вам покажу, в чому причина. Знімається дуже просто, так як бачите, не знімається. Тут треба витиснути ось цей важіль. Тут, до речі, зроблені спеціальні розширювачі такі. Витискаємо, він знімається. Якщо звернете увагу, зсередини такі, наче матеріал під карбон. Це спеціальна плівка така, вона доволі зносостійка. Я підклеїв її тут на початку і тут в кінці її поставив. По прикладу вона гладенька, більш-менш їздить. Люфта такого немає великого в результаті. Щоб зняти цей приклад від BCM, треба трошки, звичайно, попаритись. Тут доволі туга пружина, що самої кнопки, що... Для того, щоб зняти, треба, бачите, поставити якийсь фіксатор і потім його відтягнути вниз разом з кнопкою. І лише після цього він буде зніматися. Але я не знаю, чи... О, мабуть, зможу. Все, зняв. Бачите, я його витиснув, відтягнув і зняв цей приклад. Отже, приклад знімається таким чином. Труба Strike Industries стандартної майже довжини. Вона навіть довша трохи, як бачите. На пів сантиметра від мілспек труби звичайної, яка стояла на ловері від Grand Power європейського, до речі. Ну, скоріш за все, труба ця десь купувалася окремо. Я її коли викручу, вам покажу. Ця трошки довша, тому що Strike Industries, як бачите, трохи свій дизайн специфічний. Оцей нижній гребінь, він по товщині такий самий, як на мілспеці, але тут прямий гребінь, а у Strike Industries зроблено, наче буквою Т, спеціальний такий профіль. Це, наприклад, ось для встановлення таких своїх прикладів від Strike Industries. Доволі специфічний. Я, на жаль, як бачите, зіпсував цей приклад, трохи його тут шліфував, для того, щоб він у мене став на Airsoft трубу. Колись я купував його, щоб поставити на Airsoft трубу. Це оригінальна труба Strike Industries, а цей приклад не ставав на Airsoft. Довелося його попиляти, в результаті я зіпсував і переборщив, як то кажуть, і тепер він трошки навіть люфтить на рідній трубі, на жаль. Ну, але я його особливо не користував, він хоч так і симпатичний, і красивий, але все-таки мені в даному випадку пластикові приклади більш подобаються. Такого профілю, тому що тут є, ну, якби щоку можна покласти і таке інше. Отже, далі приклад UBR. Він має всередині ось таку трубу буферну, а зверху ще є ще одна труба з своїми насічками. Приклад доволі важкий по своїй вазі, на жаль, але я його використовую з важким стволом, щоб гвинтівка була більш така важка, дебела і більш, щоб, ну, тримала віддачу набою 223. Чим важча зброя, як відомо, тим менше вона якби рухається, але, на жаль, більш як для швидкісного переміщення там і так далі, вона не дуже, ну, придатна, щоб нею так швидко оперувати, тим паче великий приціл. Ну, коротше, про це я розповім окремо. Ось такий приклад. Труба по довжині майже однакова. Тут всередині, в кінці стоїть. А, чому майже? Вона однакова. Стоїть в мене ось такий буферний блок від ArmaSpec, здається. І це по номіналу як буфер H2. Оці буфери звичайні, які стояли у... Це, до речі, ось від Grand Power R15, а це від Diamondback. Зараз я покажу вам один момент, ви побачите, чим вони відрізняються. От, наприклад, у Diamondback коротша пружина. От, і вона не така туга, як на R15. Чому, до речі, я кажу R15, я коли ловер показував, я не показав ось цей напис, як бачите, тут є написано СК, мабуть, Словенська країна, чи якось так, GP Grand Power R15, 223 калібр, у 22-му році виготовлений цей ловер. Це таке, просто відступ невеличкий. Буфери, вони по вазі майже однакові, на жаль, зараз
нема де мені їх зважити, тому ось так. Труби, це я вже знімав деякі моменти. Я попереднє відео знімав, воно довше вийшло, тому я вирішив все-таки перезняти, зробити трошки коротше. І що нам знадобиться для того, щоб знімати трубу, наприклад, ось такий ключ є, це універсальний, хоч і з Китаю. Отакі ключі, як бачите, вони схожі на, хто такий старий, як я, ще пам'ятають, сімейні так звані ключі в бардачках велосипедів. Салют, Україна, там, Орльонок і таке інше. От, ну, це таке щось на ту тему. Такі ключі, вони для того, щоб відкручувати гайку буферної труби або труби прикладу. От чому, до речі, в американців називається buffer tube, тобто буферна труба, а в нас називається труба прикладу. Якось так трошки дивно. Ну, нічого страшного. Ну і заодно я хочу показати, як перевстановлювати піни. Звичайно, як його зняти передній і задній, і потім поставити назад. Щоб зняти передній і його поставити, є, ну, як мінімум, два способи це зробити. Я раджу, якщо ви плануєте це робити в себе в домашніх умовах, ви бачите, вже піни покотились кудись. Щоб зробити це в домашніх умовах, то треба таку невеличку коробочку покласти його таким чином, щоб ловер у вас лежав своїм передом в бік коробки. Тому що тут, якщо знімати пін, то він може пружина разом з ретейнером, тобто фіксатором, вискочити і полетіти кудись далі. Чому я кажу ретейнер, фіксатор, зверніть увагу. Всередині є піна, є така канавка невеличка, і там два отвори. Вони бувають наскрізні, а бувають глухі. Ці отвори, там достатньо буде просто фасочки, і в нього в цю фаску, іди сюди, ось розбігається, бачите, є отакий от ретейнер, він з одного, ну, буває з двох боків, має таку невеличку загострену фаску. І оцим гострим носиком він всередині в отворі фіксує сам пін, щоб він не випадав, і фіксує його в двох положеннях. Оце положення – це відкритий пін, це положення – це закритий. Наприклад, покажу, ось у нас є пін, зараз він закритий, і він трохи, ретейнер у нього впирається, тобто фіксатор. Ми коли натискаємо на нього, ми протискаємо. Сам пін, він під дією пружини трохи упирається, ось тут пружина, зверніть увагу, виглядає трішки. І далі ми пальцями витягуємо цей пін передній, він фіксується отак в відкритому положенні. Також це ми робимо і з піном заднім. Ось він виходить, фіксується у відкритому положенні, це отвори для фіксації у закритому положенні. Ось вони коли стають на місце, вони зафіксовані піни. Щоб зняти передній пін, бажано не повністю так його витягнути, а лише до половини, щоб сам фіксатор не стояв в заглибленні, тому що важче його тоді дістати. І беремо, наприклад, ось таку тоненьку викрутку. Можна і шило взяти, але не дуже вузькою, а малесенькою викруткою буде краще. Зараз я спробую вас наблизити сюди, щоб показати, як це відбувається. Так, сподіваюсь, буде видно. Ми сюди ставимо шліцом викрутку і пробуємо втиснути сам фіксатор трохи всередину ловера. І одночасно прокручуємо пін, щоб фіксатор вийшов з цієї канавки. Тепер ми просто, тут я пальцем завжди притримую, спереду ось таким чином. Коли ми витягнемо пін, то фіксатор з пружиною у нас може вистрілити. Тому я взяв коробочку і пін я витягую. Ось таким чином, бачите, ось вийшов пін і за ним ось виходить пружинка. Виходить, я сказав, пружинка. Ось пружина.
таким чином: фіксатор, пружина, пін. Все, ми його зняли. Щоб поставити його назад, до речі, я міняю на цьому ловері на такі збільшені піни. Зверніть увагу, чим вони відрізняються. Тут просто більша головка, щоб зручніше було пальцями його витягувати. То ми беремо, до речі, ще раз покажу фіксатор. Він з обох боків буває трошки загострений. Беремо пружину, ставимо її назад. Тут ось отвір є. До речі, у 308-го ось це вухо, воно більше, воно має, ну, ширше. І ось тут просверлений отвір, який йде наскрізь. Тобто вухо більше, і піни можуть у 308-го бути більші, тому не переплутайте. Якщо ви купуєте піни, ось ці передні, задні, то дивіться, вони для R15 або R10, вони різні по ширині, тому що і магазин більший у R10, хоч USM може бути і однаковий, але все-таки ширина, тому що більші магазини, довші і такі інші, і піни теж можуть бути інші. Зверніть на це увагу, не забувайте про це. Отже, ми ставимо пружину в отвір всередину. Так. Тут дивимося, є невеличкий отвір для, ну, того, щоб можна було і пружину саму трошки підштовхувати іноді. І для того, щоб грязюку і бруд звідси вибивало самою пружиною. Потім беремо сам ретейнер або фіксатор. Бажано його все-таки якось притримувати і тримати його в бік коробки все-таки. Його треба під пружину ставити, вперти в пружину, і бажано вставляти таким чином. Я, мабуть, все-таки візьму допоміжний інструмент. Способи є різні. Дехто вставляє, наприклад, свердло, або можна взяти навіть інший пін, просто задньою стороною його так розвернути і сюди поставити. Але деякі інструменти допомагають краще. Так, в бік коробочки, наприклад, ми тут притримуємо. Треба доволі сильно його туди запихнути під надією пружинки. Так. Камеру це дуже незручно показувати, тому я ризикну не в коробку цілитись, а просто щоб мені було зручно вам показати. З першого разу майже завжди ви цей ретейнер десь загубите, тому завжди все одно цільтесь трошки в коробку. І вам буде простіше. Знову ж таки, коли ви вставляєте пін, то краще не канавкою зразу сюди вставляти, а, наприклад, повернути канавку вверх або навіть назад. І вставляємо ось таким чином. Прибираємо допоміжний інструмент і вставляємо пін. У мене майже з першого разу вийшло. Зверніть увагу, пін повернутий зараз вверх. І я його, коли буду провертати в бік ретейнера, то ретейнер під дією пружини клацне. Дивимося. Бачите? Класно. Ось він вийшов там. І тепер пін у нас фіксується в закритому положенні і фіксується у відкритому. Він нікуди не дівається. Таким чином. Все, коробочка нам, в принципі, вже не потрібна. Задній пін можна знімати таким самим способом. І так, чекайте, я вас трошки віддалю. Задній пін можна знімати таким самим способом, але зазвичай, якщо ми знімаємо трубу приклада, то все одно він не зніметься через задню частину. Я можу спробувати зараз вам показати, все-таки, що можна його так само витягнути. Тільки треба трохи теж продавити
сам takedown pin. Ось я провернув сам takedown pin, і тепер я витягаю сам пін, і бачите, ретейнер вийшов вперед. Тепер, наприклад, щоб не знімаючи приклад, його поставити назад, треба знову ж таки якийсь допоміжний інструмент, яким ми пін не допустимо, щоб він отак випав, як зараз у мене. Я можу, в принципі, його ставити назад, але я зараз не буду цим гратися. Я просто кажу про той варіант, що можна пін так само витягнути, як передній, потім допоміжним інструментом його придавити і пін вставити назад, провернути, і він буде стояти на місці. Але так як я зараз буду знімати трубу прикладу, вам показувати, то я покажу другий спосіб, як перевстановити пін з фіксатором задній. Takedown pin. Отже, у нас є гайка. До речі, зверніть увагу, що гайки є різні. Ось тут гайка, наприклад, має такі шліци. Це для того, щоб якраз ось цими ключами можна було відкручувати цю гайку. Або є ось такі великі універсальні ключі, те саме гайку можна відкрутити. З передньої частини є такі невеликі просічки. Це робиться особливо на армійських М4, М16, наприклад, цей ендплейт. Зверніть увагу, що тут він має вуха для того, щоб сюди карабіни від ременя збройового чіпляти. Але на армійських зразках зазвичай ось тут зроблено керніння, тобто кернером ось сюди вдарено, і сам метал деформується і виходить його частина. Така якби сопля сюди виходить для того, щоб зафіксувати гайку, щоб гайка від вібрації у вас не відкручувалася. Це один спосіб. Інший спосіб, зверніть увагу, на Strike Industries є, що сама труба, що є спеціальна гайка, вона йде комплектом з таким от ендплейтом. Причому, зверніть увагу, тут ендплейт повністю суцільний, в ньому нема ніяких отворів, а тут є отвори. Ну, по-перше, є QD-порт, також є два отвори, і ось ці отвори якраз для того, що їх можна викрутити ось цей гужом і встановити, наприклад, трубу повністю спокійно, поставити на ловер, закрутити гайку, все зафіксувати, і потім вставити через оці отвори оцю пружину заднього тейкдаун-піна, і потім вкрутити просто гужом, ну, звичайно, з фіксатором різьби, і не мучатись таким способом, як я зараз покажу, як зазвичай встановлюється із суцільним ендплейтом вся ця справа. Ось цей гвинтик, бачите, він без шляпки, він під шліцеву викрутку, якраз це у мене спеціальна викрутка. Він для чого зроблений? А зроблений він ось для чого, зверніть увагу, що на цій гайці від Strike Industries є така якби насічка. І цей гвинтик треба викрутити, звичайно, коли гайка буде прикручуватись. І коли вже і труба, і ендплейт стануть на своє місце, і гайка навіть ключем буде затиснута вже, тільки після цього вкручується цей гвинтик, і він фіксує гайку на своєму місці. Тобто, як бачите, тут ніде немає місця для того, щоб кернити метал самого ендплейту, тобто задньої планки цієї. Ну, часто вона, як бачите, із петлями антапки і таке інше. Але все-таки, тут, до речі, наче двома боками її навіть... Так, тут двостороння її можна перевернути направо або наліво. З одного боку петля менше, з іншого більше. Єдине, що мені от в цьому ендплейті не подобається, що гострі краї, ніхто їх не закруглював. І ось цією більшою частиною мені цей ендплейт, я, здається, друга чи третя версія махпуловського ременя збройового є, там одно-двохточковий він, коли чіпляв і бовталася зброя на цьому ремні, то воно погризло просто пластик самого цього карабіну на ремені. Ну, коротше, зіпсував ремінь. От, ну, то таке, буває. Все це, як то кажуть, досвід, і вчитись потрібно на своїх помилках.
Також зверніть увагу, що труби бувають різні. Бувають ось таким виступом спереді, попереду самої труби, для того, щоб краще фіксувався, де він тут. Ось є фіксатор, фіксатор буфера, він таким чином під пружиною не працює. Оцей пиптик тримає всередині тримає повністю буфер, так він виходить, упирається в нього. І щоб буфер витягнути, вам потрібно натиснути на цей пиптик, він під пружиною сідає вниз, і після чого ви дістаєте буфер. Ну, зараз я буду знімати і вам покажу, як воно все виглядає. Отже, знімаємо трубу. Я трошки її в лещатах відкрутив. До речі, є спеціальний інструмент, який затискається в лещата. Ну, пластиковий зазвичай, на Аліекспресі брав. На нього ставиться ловер, застібається на свою базову застібку магазину. І все, і можна оперувати ключами цими різними. Тож, відкручуємо гайку до того місця, де ще є різьба. Притримуємо ендплейт, особливо, якщо у вас стоїть тут тейкдаун пін задній. І трошки починаємо так відтягувати сам цей ендплейт, він відходить назад. Пружина там під тиском, вона теж таким чином вийде назад. Потім, щоб відкрутити трубу, треба натиснути ось на цей пін, про який я розказував його, повністю втопити вниз. І почати відкручувати. Так, а що ти не топляєшся? Так, бачите, він сідає трошки вниз. І починаємо викручувати трубу. Зразу він не виходить. І його треба притримувати, коли ви прокручуєте трубу. Особливо ось зараз. Ось тут він уже може вискочити. А він, бачите, вже і вийшов. Ось він виходить із свого отвору. Ось він. Ретейнер, який буфер-ретейнер, здається, називається. У мене немає цього для R15. Мат цей для розбірки, для чистки. Все. І далі ми спокійно викручуємо трубу. Ендплей треба відвести назад. Він крутиться разом з ним. Просто слідкувати, щоб не пошкодити пружину, краще, коли ви відводите ендплейт, пружинку витягуєте і викручуєте просто трубу назад. Ось таким от чином все це виглядає. Зняли, наприклад, ендплейт, якщо ви хочете замінити. І таким чином, знизу на трубі є невеличкий пропил, він не наскрізний. Це для того, щоб, бачите, є на будь-якому фактично ендплейті є цей виступ для того, щоб фіксувати трубу прикладу або буфер-тюб в ловері. Яким чином? В ловері є отвір, а на ендплейті є видавлена або як на ось цим виступаюча така частина. Тобто, яким чином сюди стає сам ендплейт, і він не зрушується з місця, вже він не буде прокручуватись. Труба, коли вкручується сюди всередину, труба теж фіксується з цим виступом на ендплейті, і таким чином нижній цей гребінь, він знаходиться у вас весь час знизу, не прокручується. Інакше б у вас приклад в бік стояв, вверх, ще куди-небудь, ну або взагалі б викрутилось. Ось таким чином. Тому на таких звичайних емплейтах це просто видавлено під пресом, прорубані отвори і так далі. Дуже швидко робиться, хоча і по ціні в районі там, 5-7 баксів чомусь ця фігня коштує, там 10 і 15 навіть буває. З одного боку продавлено, з іншого видавлено. Тому коли стає на своє місце емплейт, то він потрапляє в цей отвір технологічний, глухий, і все, бачите, він не прокручується. Тому ми можемо брати якусь трубу, яку нам потрібно, яку, наприклад, ми захотіли перевстановити. Сюди одягаємо ендплейт, він не прокручується, і починаємо вкручувати його в ловер.
Хтось може сказати, а чого ти пружини одразу не ставиш? А я зараз вам покажу, чому я не ставлю пружини. Дивіться, я, по-перше, докручу до місця, де я буду ставити вже стопор або обмежувач, не обмежувач, стопор, будемо його стопор називати, проби прикладу. Він, до речі, ось такий, зроблений порожнисте тіло, всередині пружинка. Тому ми його просто сюди в отвір вкидаємо і чимось притискаємо. Бажано якоюсь викруткою невеличкою, тому що треба, щоб він потрапив вниз. Бачите, зараз я трішки зачепив його краєм труби прикладу. Труби, до речі, є різні. Є труби, які, наприклад, ось як тут, дивіться, труба повністю доходить до цього отвора технологічного, але вона без специфічних оцих виходів. Ось таких спеціально, які утримують цей стопор бафера. Тут немає суцільний, але він своєю закраїною, він просто вкручується ця труба далі, і тому вона своєю закраїною тримає, буде тримати цей стопор. До речі, ця труба, бачите, як зроблено, вона доходить до самого ловера, тут впирається, але за межі ловера вона не виходить. І, до речі, треба прослідкувати, щоб ви трубу не вкрутили далі, щоб вона не виходила за межі ловера. Зараз я вам скажу, чому. Так, значить, ми беремо, натискаємо на цей ретейнер і вкручуємо далі приклад. Тут ще можна один оберт зробити, ще місце є, труба йде. Тому ми просто протискаємо цей фіксатор і таким чином заводимо його сюди. Ось таким чином встає тут закраїна труби, не повинна виглядувати за межі задньої частини ловера, тому що інакше ви не закриєте потім апер. Позиціонуємо, щоб більш-менш посередині стояв гребінь. Це ми можемо виставити і ендплейтом. Таким чином ми виставляємо ендплейт. Але перш ніж ми його все-таки закрутимо, ми відводимо його трішки назад, натискаємо на фіксатор бафера і трошки так прокручуємо трубу прикладу разом з ендплейтом. І нам відкривається ось тут отвір. Відкривається отвір, через який нам треба вкинути всередину пружину. Але перш ніж ми вкинемо пружину, ми беремо тейкдаун пін задній, ставимо його канавкою по напрямку до прикладу, вкидаємо вниз, а за ним беремо знову-таки ретейнер-фіксатор і беремо його пружину. Дивимося більш заточеним кінцем, щоб воно було вперед, в бік. В бік тейкдаун піна. Вкидаємо його всередину. Слідом вкидаємо пружинку. Отаким чином. А тепер дивіться, нам потрібно провернути назад приклад до середнього, не приклад, а трубу прикладу до середнього положення. Став у нас фіксатор посередині, як і повинно. Тут все перевіряємо, чи нічого не виглядає. І дивимося, що пружинка у нас стала прямо, і вона у нас нікуди не загнута. Ну, якщо вона загнулася від провороту, ми її просто вирівнюємо якимось допоміжним інструментом. І таким чином починаємо її вдавлювати всередину ендплейтом. Тобто ми ендплейт пальцями притискаємо вперед. Ось таким чином він стає на своє місце. І при цьому ми його отримуємо і починаємо закручувати гайку. Закручуємо ми гайку труби прикладу до потрібного нам місця. Все ще раз перевіряємо, що стоїть все нормально. Бажано ендплейт трішки тягнути вниз.
притискаємо гайку, навіщо тягнемо вниз, тому що верхня його частина не повинна бути вищою за задню частину верхню ловера. Інакше у вас буде шкрябати, або навіть взагалі не буде працювати ручка, вона буде впиратись просто в ендплейт. Бачите, він тут навіть спиляний, трохи нижче зроблений. На заводі його спиляли спеціально, і гайка ще нижче. Це для того, щоб більш-менш ручка у вас ходила ззаду, тому що у ручки зазвичай ззаду буває, ну це якщо базова ось ручка, вона знизу повністю гладка. Якщо є якісь там продвинуті тюнінговані ручки, то в них оці частини можуть сюди вниз навіть отак бути опущені, для того, щоб там якісь педальки, качельки і таке інше було більш розвинуте, тактичне і таке інше. А інакше ручка у вас буде чіплятися. І воно зроблено таким чином, що навіть якщо ручки тут якісь збільшені, вони по бокам висять. Тобто вони не будуть по центру чіплятися, але по центру треба, щоб була гладка і нижча поверхня тут. Сподіваюсь, це зрозуміло. Ось таким чином ми виставляємо. Беремо ключик, затискаємо знов на інструменті тримачі ловера влещата і затягуємо гайку. По бажанню можна, як я сказав, сюди зробити керніння, кернером стукнути, і воно просто не дасть гайці вже відкрутитись. Як варіант, можна трошки на різьбу перед тим, як ви гайку закручуєте, трошки кілька крапельок в різних місцях, в 3-4 капнути фіксатор різьби і просто сильно затягнути гайку, і все. І воно буде триматись. В принципі, от з заводу цей ловер від Grand Power йшов. Просто ця гайка була сильно затягнута, я ледве її зірвав в лещатах. Ну, мається на увазі з місця, але, в принципі, все стає на місце і все нормально. Отже, тепер ми перевіряємо, що піни працюють. Ось у нас в закритому положенні. Щоб відкрити, трошки протискаємо зліва, направо, передній, задній. Все нормально. Тепер вкидаємо сюди бафер з пружиною. Таким чином пружина проходить. До речі, на бафері є скоси в кількох місцях. Це можна використати для того, щоб провести над фіксатором, а потім просто провернути трохи бафер до такого положення. Тобто ці скоси будуть з боків, а у фіксатор бафер буде упиратися. Ну і коли, наприклад, апер у нас стане на місце, то він, оцей виступаючий трохи край бафера, він запхає його на місце. Так. Дивіться. Раз. Стало на місце. Пін ми закриваємо. Все. Все стоїть на місці. Тепер ми ставимо сюди, де приклад. Треба гарно витиснути його тут. Ось. І все. Ставимо на місце. Ось таким от чином у нас виходить тепер перезібраний ловер з збільшеними пінами. Фактично повністю це вже амбідекстерний карабін, я зроблю, зверніть увагу, але про це я розповім окремо. І, можливо, як хтось здогадався, зараз я вас ще трошки віддалю, то здогадався, цей карабін буде приймати участь в розіграші, в лотереї у мене на каналі. Тож підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мої соцмережі Facebook, Instagram, щоб не пропустити, коли я зроблю огляд на цей карабін і озвучу умови участі в розіграші цього карабіну. Зразу всіх заспокою, що це буде, на жаль, для більшості, можливо, не безкоштовно, але там буде якась мінімальна сума,
участі в цій просто лотереї, як вхідний квиточок на участь. На цьому все. Сподіваюсь, все вам зрозуміло. Інше я зберу за кадром і окремо потім покажу деякі моменти, повністю зібрані карабіни вже в окремому відео. А ви, щоб не пропускати ці відео, підписуйтесь на канал, діліться посиланнями на це відео і на канал, кому цікаво от саме крутити такі залізяки. Ну і хто хоче підтримати мене фінансово для того, щоб я міг збирати якісь цікаві сетапи, вам їх показувати. І чим, як то кажуть, чорт не жартує, можливо, періодично будуть розіграші цих зібраних сетапів у мене на каналі. Тому підписуйтесь, діліться і таке інше. Ну і реквізити на допомогу будуть знизу під відео в описі. Дякую за увагу. На цьому все. Будьте здорові, всім щасливо. Бувайте.